не ставлюся до цього як до там. Зрозуміло, що в мене інші справи з великою літерою С станокними далеком. А це ну такий фан, такий прикол, завдяки якому я можу зненацька сам для себе зрозуміти, що я можу ще щось. Якщо ставитись до всього серйозно, то дуже швидко можна стати людиною, яка каже про те, що робить моя творчість і так далі, і це закінчується вже клінікою.